відіскоп. Лобківський був першим, хто отримав підтримку більш ніж одної, більш ніж одного члену колективного. Ми підтримали оце Федерація футбол Захід і Волинська, знається, обласна федерація. Тобто, ну, він щось набирав. Я думаю, що це свідчить про те, що кулуарними чи такими якимись жестами досягнуто ефект. Андрій Павелко показав всім іншим, що вибори вони не виграють і суватись туди не потрібно. І напрягатися, що нічого не вийде, і виконуючим обов'язки президента став з порушенням процедури, і 34 вже члени підтримують його. Це вже більшість 47 діючих там, за винятком Кримської і Севастопольської федерації. Відповідно, я думаю, що Лубківський зрозумів, що, мабуть, не варто. Єдине, що я не дуже розумію, хто підтримував Лубківського, хто чиєю підтримкою заручився він, бо підтримка Павелка більш-менш зрозуміла, що це президент України Порошенко і туди далі. Чиїм кандидатом був Лубківський, не дуже зрозуміло, але ну, і він, і ще декілька кандидатів заявили, що ну, раз така пісня, то чому туди підемо взагалі? То ми будемо зніматися з цих виборів, хай там залишається Павелко і Ващук. Може, і Ващук піде, не знаю. От, ну, все йде до того, що ми матимемо такі вибори радянського формату, або безальтернативні, або дуже умовно альтернативні, з явним переможцем і якимось символічним кандидатом для красоти. Відіскоп. Спортивне відео.